того злощасного вечора молодий рятувальник з двома дітьми та друзями повертався з відпочинку. Та додому вони так і не доїхали. На крутому повороті на шаленій швидкості в них буквально влетіла Ауді. Медики констатували смерть водія і пасажира тієї машини, а також пасажирки Фольксвагена. Майже годину намагалися витягти з металолому ще живого кермувальника. Та коли нарешті вдалося, чоловік помер. Такої великої аварії у нас ще не було за ці роки, що багато було такого смертного ісходу. 4 чоловіка померло і 4 постраждали. На жаль, витягнули ми вже мужчину тоді, коли він вже скінчався. В нього були дуже важкі травми, несумісні з життям. Там були переломані нижні кінцівки, кістки тазу і була масивна кровотеча. Це справжнє диво, що троє пасажирів «Фольксвагена» взагалі вижили. Це малі діти загиблого водія і його приятель. Наразі вони в лікарні. Людей дуже велике горе, дуже. Я не можу вдаватися в подробиці. Моя дитина, в крайній мірі, лишилася жива, і вона побита, але вона жива, її треба спасати, а в людей взагалі гірше. Пасажир, якому пощастило вижити, втратив у страшній трагедії дружину. Вона сиділа поруч із водієм, туди і прийшовся удар. Чоловік бачив, як у них на шаленій швидкості неслася інша машина, і одразу ж наче вимкнули світло. Ви бачили, як сталася аварія? Не пам'ятаю нічого. Нічого не пам'ятаю. Подій іншого автомобіля, як ви думаєте, превисив швидкість? Він влетів у нас. Він їхав на великій швидкості, так? Угу. За словами медиків, попереду постраждали ще кілька операцій та довга реабілітація. Один у важкому стані, який знаходиться на сьогоднішній день в реанімаційному відділенні, поступила дитина 5 років з діагнозом комбінована краніохребтева травма, струс головного мозку, крововилив верхній і нижній повіко правого ока. А тим часом усе село гуде. Того дня водія автомобіля Ауді бачили п'яним. У такому стані він сів за кермо і рвонув у сусіднє село за добавкою. Це вони їхали із був додому, вже верталися. А з Ободівки їхав, я не знаю, яка там машина, ну їхала машина на шаленій скорості і вдарила їх, і так вийшло. Загинула наша невістка, яка мого внука, дружина. За попередньою версією, причиною дорожньо-транспортної пригоди стало виїзд на смугу зустрічного руху, а також наявна інформація про те, що водій автомобіля Audi A6 знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Наразі проводяться відповідні судово-медичні експертизи. У поліції не сумніваються, хто винен у трагічній ДТП. От тільки на лаву підсудних садити вже нікого. Копи закликають усіх, хто бачить п'яного за кермом, одразу ж повідомляти про це на номер 102. Один такий дзвінок може врятувати чиєсь життя.